філія національної суспільної телерадіокомпанії України «Хмельницька регіональна дирекція Поділля-Центр» вітає вас на битві шкіл! Поаплодуйте команди, привітайте наших телеглядачів! Ми знаходимось в унікальному навчальному закладі міста Хмельницького, у Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва. Саме тут відбувається битва шкіл. Це гра інтелектуалів міста Хмельницького. Давайте подякуємо людям, завдяки яким ми можемо спостерігати за інтелектуальними баталіями. Це, по-перше, керуючий справами виконавчого комітету Хмельницької міської ради Сабій Юлія Сергіївна. Гучні оплески. Директор департаменту освіти та науки міста Хмельницького Миколаїв Роман Дмитрович. А також ми не можемо не подякувати методисту департаменту освіти і науки Солтис Наталії Іванівні. Особлива подяка методичному відділу Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва за те, що вони готують питання для битви шкіл. Ну що ж, дозвольте привітати наші команди і представити їх для вас. Отже, перша команда, команда 220 вольт. Давайте познайомимося з цією командою. Команда Хмельницької середньої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 14, яка називається 220 вольт. Привітайте, будь ласка. Капітан команди, це ви, я так розумію. Представтесь, будь ласка. Я Дмитро Шевчук, і я капітан команди Хмельницький ЗОШ номер 14, 220 вольт. Чому саме так електрично ви називаєтесь? Ви підзаряджаєтесь десь там біля розеток? Команда, ми веселі, енергійні, 100% позитивні. Якщо треба нам 220, ми врубаємо 220. Ми врубаємо 220, молодці. Хто вам допомагав готуватися до битви шкіл? Весь педагогічний колектив нашої школи, ЗОШ номер 14. А особливо, які педагоги займалися з вами? Вчитель історії Горбулько Галина Миколаївна та Гонта Наталія Олександрівна. Давайте їм поаплодуємо! Друга команда, ось така з метеликами, це команда Хмельницької середньої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 25 імені Івана Огієнка. Команда з дуже цікавою назвою. І зараз про цю назву команди ми і поговоримо із капітаном. Представтесь, будь ласка. Я Донець Ілона, капітан Хмельницької середньої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 25 імені Івана Огієнка. Наша команда називається НАТО «Свінцери», але ми зробили абревіатуру і ми називаємось «Наві». «Наві» – абревіатура, але ви латиною говорите як «НАТО «Свінцери». Так. Що це означає? Народжені перемагати. Народжені перемагати, уявляєте собі? А є девіз у вашої команди? Є. Ми всі хочемо його почути, правда? Ваш девіз, команда. Ібі Вікторія, ібі Конкордія. Знову латина. Що ж це означає? Латина – це наука всіх мов. І ми найкращі, і ми її вивчаємо. Молодці. Перекладіть нам, будь ласка, ваш девіз, бо ми не всі знаємо латину. Там перемога, де злагода. Там перемога, де злагода. Гучні оплески команді «Народжені перемагати». Наступна команда – це команда «Переможець» минулої серії ігор «Битви шкіл». Команда спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 29. Команда «Юніори». Поаплодуйте переможцям. І капітан команди, ось він, я пам'ятаю. Представтесь, будь ласка, капітан команди.
Я капітан команди Лісовий Владислав. Юніори, така назва, знаєте, буцім ви юні. Чому саме так ви називаєтесь? Мабуть, через те, що минулого року ми були наймолодшими учасниками битви шкіл, і цього року ми вирішили не змінювати, адже ця сама назва принесла нам вдачу минулого року, і ми сподіваємося і на цей. Дуже правильне рішення. Кому хочете подякувати за підготовку? Хочемо подякувати вчителям історії Кушнірчук Анні Миколаївні, вчителю правознавства Рихнюк Олегу Миколаївичу, а також шкільному бібліотекарю Ксьонцу Руслані Олексіївні. Прекрасно. У вас є девіз? Слухаємо ваш девіз. Ми, юніори, за нами майбутнє. Оплески. А де група підтримки команди юніори? Ось вона, прекрасна група підтримки. І ще одна команда. Команда Хмельницької загальноосвітньої санаторної школи-інтернату 1-3 ступенів номер 2. І називається команда як? Формула лідерів. Формула лідерів. Ви капітан команди. Представтесь, будь ласка. Я капітан команди Формула лідерів Шаповал Владислав. У вас є девіз? Слухаємо. Хочеш бути першим, будь кращим. Хочеш бути кращим, будь першим. Будь першим. Група підтримки, підтримуйте вашу команду. Молодці. Ваша підтримка їм дуже необхідна. Отже, ми познайомились з нашими командами і можемо розпочинати перший раунд. Отже, розпочинаємо перший раунд битви шкіл. Перше запитання. Яка країна Європейського Союзу вважається батьківщиною Кирила та Мефодія? Хто був перший? Відповідає команда ЗОШ номер 25, Ірина. Болгарія. Болгарія – ні. Не зовсім правильна відповідь. Відповідає команда юніори загальноосвітньої школи номер 29. Відповідає капітан команди. Наша відповідь – Греція. Греція – правильна відповідь. І ми попросимо одного гравця команди юніори сісти до глядацької зали. Таким чином ми ускладнюємо можливості для команди перемогти у першому раунді. А перший раунд дуже важливий, тому що він рейтинговий. Ми визначаємо найсильнішу команду, яка буде грати у фіналі сьогоднішньої битви шкіл. Зрозуміли, да? Хто переможе в першому раунді, той грає у фіналі одразу. Тому старайтеся. Наступне запитання. Назвіть англійського вченого, який виявив хворобу, при якій людина не розрізняє кольори. Час. Першим була команда загальноосвітньої школи, санаторної школи-інтернату номер 2. Будь ласка. Відповідає санаторна школа-інтернат номер 2, учень Биков Артем. На мою думку, Джордж Форд. Ні, неправильно. Хто був другий? Відповідає загальноосвітня школа номер 14, команда 220 вольт. І відповідає учень Кремний Володимир. На мою думку, це Джон Дальтон. Це цілком вірна відповідь. Гучні оплески, і один гравець сідає з вашої команди. Яка стародавня європейська держава стала союзницею Київської Русі за Володимира Великого та у якої було запозичене християнство? Хто був перший, секунданти? Відповідає школа номер 9, команда юніори, і наша відповідь – Візантія. Візантія, правильно! Назвіть німецьку фірму, що випускає народний автомобіль. Секунданти, будь ласка, хто був перший? Школа номер 29, команда юніори, і наша відповідь – Мерседес.
Ні. Відповідає команда ЗОШ номер 25, Владислав. Я вважаю, що це БМВ. БМВ, ні. Так, будь ласка, інтернат. Відповідає санаторна школа, інтернат номер 2. Відповідаю я, капітан Шаповал Владислав. Вважаємо, що це Бентлі. Бентлі, ні. Відповідає загальна освітня школа номер 14 і команда 220 вольт. Наша відповідь, що це Volkswagen. Правильно! Volkswagen. Один гравець сідає. Яка країна посідає перше місце у світі по виробництву оливкової олії та мигдалю? Хто був перший? Відповідає команда ЗОШ номер 25. Я вважаю, що це Греція. Греція, ні, неправильно. Відповідає школа-інтернат номер 2. Відповідаю я, капітан команди Шаповал Владислав. Вважаємо, що це Італія. Італія, ні, неправильно. Відповідає загальноосвітня школа номер 14, команда 220 вольт, і наша думка, що це Бразилія. Невірно! Юніори, ану спробуйте. Відповідає команда юніори спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 29, відповідає капітан команди Лісвей Владислав. На нашу думку, це Франція. Ні! Йдемо по другому колу. Відповідає команда ЗОШ номер 25. І це... Ми вважаємо, що це Іспанія. Іспанія! Вірно! Під гучні оплески один гравець сідає до глядацької зали. І слухаємо наступне запитання. Ця держава, член Європейського Союзу, має найменші збройні сили у Європейському Союзі. Чисельність регулярної армії цієї країни – лише 900 чоловік. Про яку країну йдеться? Хто був перший? Відповідає загальноосвітня школа-інтернат номер 2. Відповідає капітан команди Шаповал Владислав. І вважаємо, що це Ватикан. Ні, неправильно. Відповідає команда юніори загальноосвітньої школи номер 29, питає капітан команди Лісовий Владислав. На нашу думку, це Ліхтенштейн? Ні. Відповідає ЗОШ номер 25 і наша відповідь – Люксембург. Люксембург! Оце правильна відповідь! У якій країні Європи розпочалося перше масове виробництво автомобілів наприкінці 19 століття? Будь ласка, хто був першим? Команда юніори, школа номер 29, відповідає капітан команди Лісовий Владислав. І на нашу думку, це Німеччина. Німеччина, ні, неправильно. Хто був другий? Відповідає команда ЗОШ номер 25, і наша відповідь – це Англія. Англія, ні, неправильно. Відповідає ЗОШ номер 14, команда 220 вольт. На нашу думку, це США. Невірно! Відповідає санаторна школа інтернат номер 2. Відповідає учень Головко Артем. На мою думку, це Італія. Італія, неправильно. На нашу думку, відповідає команда ЗОШ номер 25, і на нашу думку, це Франція. Це Франція, правильно! В якого дерева листя повернуто паралельно сонячним променям? Відповідає школа номер 29, команда юніори. І на нашу думку, це соняк. Ще раз? Соняк. Ні. Інтернат був другий, наскільки я розумію, так? Відповідає санаторна школа інтернат номер 2. Відповідаю я, капітан команди Шаповал Владислав. На мою думку, це... Підказую всім командам, лікарська така рослина. Дерево. Дерево.
Називайте. Яке? Так, в нас немає часу. Тополя. Тополя, ні. Відповідає загальноосвітня школа номер 14, команда 220 вольт, і наша відповідь – дуб. Дуб, неправильно. Будь ласка, 25-та. Відповідає команда ЗОШ номер 25, і наша відповідь – це календула. Ще раз. Календула. Клевер? Календула. Календула. Неправильно. Так, підказую всім командам. Почекайте. Опускаємо руки. Забираємо мікрофон в юніорів. Підказуємо, щоб все було справедливо. Цю рослину полюбляє їсти коала. Хто був перший? Школа номер 29, команда юніорів, і на нашу відповідь це евкаліпт. Евкаліпт, правильно! Термін «робот» винайдено чеським письменником-фантастом Карелом Чапеком. А від якого слова він походить час? Цей термін «робот» походить від якогось слова. Від якого? Відповідає загальноосвітня школа номер 14, команда 220 і відповідає учень Яцешин Віталік. Ми думаємо, що це слово «робити». Або робота. Правильно! Назвіть протоку, що відділяє Африку від Євразії. Будь ласка. Ні-ні-ні, 25-та перша була. Відповідає команда ЗОШ номер 25. Я вважаю, що це протока Босфор. Босфор, ні, неправильно. Юніори. Відповідає команда юніори, ЗОШ номер 29, капітан команди Лісовий Владислав. На нашу думку, це Гібралтарська протока. Гібралтар, правильно! Назвіть найбільшу травоїдну тварину. Час. Хто був перший, секунданти? Команда юніори, ЗОШ номер 29, відповідає капітан команди Лісовий Владислав. На нашу думку, це зубр. Зубр, ні. Відповідає санаторна школа-інтернат номер 2, відповідає учень Головко Артем. На мою думку, це слон. І це цілком правильна відповідь. Сідає один гравець. Яку довжину на екваторі має день? 25-та школа. Відповідає команда ЗОШ номер 25, і це 12 годин. Правильно! Який птах зображений на гербі Австралії? Юніори, так, мені теж. Відповідає школа номер 29, команда юніори, і на нашу думку, це голуб. Ні. Будь ласка, секунданти. Відповідає загальноосвітня школа номер 14, команда 220 вольт, і наша думка, що це ЕМО. ЕМО? Так. А що це таке? Так. Який? Він дуже схожий на страуса, є його родичем. Правильно! Я хочу від вас повних, широких відповідей. Один гравець, сідайте, будь ласка. Як ви вважаєте, що з'явилось першим, яйце чи курка? Відповідає санаторна школа-інтернат номер 2, відповідає я, капітан команди Шапола Владислав, і ми вважаємо, що це курка. Чому? Треба пояснити обов'язково. Ну, бо курка, на нашу думку, курка висиджує яйце. І... Або в процесі еволюції курка з'явилася від якоїсь певної тварини або... організма.
Так, я не підказую, але відповідь не зовсім правильна. Я хочу широкої відповіді, бо питання філософське. Секунданти, хто був? Відповідає команда ЗОШ номер 25. На нашу думку, це курка, тому що вона може висадити не тільки одне яйце, а два яйця, а з два яйця може вилупити ще більше яєць. Цікава версія, ну, але... вони можуть розмножуватись, тобто це, ну, біологія. Так, в кого є інші версії? Будь ласка, юніори. Школа номер 29, команда юніори, відповідає капітан команди Лісовий Владислав. На нашу думку, першим появилося яйце, адже курки, птахи, всі решта різновид з родини птахів походять від земноводних. Земноводні, в свою чергу, розмножуються яйцями. Тобто, скоріш за все, саме з яйця появилося якийсь птах, а далі вже пішло таке розмноження. Отже, битва шкіл перетворюється у філософські дебати на рахунок, хто був першим, курка чи яйце. Неправильно. Є ще версії? Нема версій? Першими з'явилась курка, тому що перші кури були живородними. Зрозуміли? А яйцеродними вони стали, коли змінилися кліматичні умови на землі. Складне запитання. Однакові версії нам давали команди інтернату і 25-ї школи, але вони казали про курку. Тому давайте зарахуємо один бал санаторній школі-інтернату. Будь ласка, один гравець сідає. І вам теж. 25-та школа. Один гравець сідає. Ви теж дали правильну відповідь. І ми граємо далі. Коли в давній Греції припинялися всі війни. Час. Відповідає санаторна школа-інтернат номер 2. Відповідає учень Биков Артем. Наша відповідь під час Олімпійських ігор. Правильно! Назвіть море, що не має берегів. Школа номер 29, команда юніори, і на нашу думку, це Мертве море. Мертве море – ні. Неправильно. Будь ласка. Відповідає санаторна школа-інтернат номер 2 і відповідає учень Биков Олександр. На мою думку, це море Босфор. Ні, неправильно. 220 вольт. Відповідає школа загальноосвітня, школа номер 14, команда 220 вольт. І відповідає учень Кремнер Володимир. На нашу думку, це Саргасове море. Правильно! Один гравець сідає. І що ж, ми не можемо ніяк визначити переможця. Один в один ідуть наші команди. Назвіть мандрівника, що першим здійснив кругосвітню подорож. Юніори були першими. Будь ласка, юніори. Школа номер 29, відповідає капітан команди Лісовий Владислав. Okay. Будь ласка, скоріше. Гулівер. Гулівер? Ні, неправильно. Хто був? Це зараз важливо, чи 220 вольт, чи... Санаторна школа-інтернат. Будь ласка. Санаторна школа-інтернат номер 2. Відповідає, як капітан команди Шапова Владислав. І на нашу думку, це був Магелан. Магелан, правильно! Назвіть океан, в якому знаходиться Бермудський трикутник. Будь ласка. Відповідає санаторна школа-інтернат номер 2.
Відповідаю я, капітан команди Лишапа Владислав. І на мою думку, це Атлантичний океан. Правильно! Ви бачили, що робить школа-інтернат? Вони програвали. І тут, подивіться, зараз можуть перемогти. Ось що робиться в нас на битві шкіл. Ось таке запитання. Греки їли його перед боєм, бо вважали, що він додає хоробрості і відганяє смерть. Наші предки вірили, що він оберігає від тисячі хвороб, а сучасні лікарі говорять, що це прекрасний профілактичний засіб від простудних захворювань. Назвіть його. Відповідає останній представник команди 220 вольт. І на мою думку, це часник. І це переможець! Команда 220 вольт. Продовжуємо мучати вас запитаннями. Назвіть материк, який навпіл перетинається екватором. Відповідає школа номер 29, команда юніори, і наша відповідь – Америка. Ні, неправильно. Відповідає санаторна школа, інтернат номер 2. Останній гравець команди – я, Шаповал Владислав, і на мою думку, це Африка. Це Африка! Молодці! Сідайте, будь ласка. Ви перемогли, ви граєте у третьому раунді, ви молодці. А ми запрошуємо у повному складі команду юніори та команду народжені перемагати, зайняти місця за нашими столами. Отже, ми розпочинаємо другий раунд битви шкіл. Участь беруть такі команди. Команда Хмельницької середньої загальноосвітньої школи номер 25 народжені перемагати. А також команда спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 29 юніори. Отже, перше запитання. За грецькою міфологією герої Аргонавти відправлялися на чолі з Ясоном до Колхіди за золотим руном. Як називається корабель, на якому вони мандрували час? Будь ласка. Відповідає команда ЗОШ номер 25 «Наві». Ірина, корабель називався «Арго». Арго, правильна відповідь. Рахунок 1-0 на користь команди Наві, і ми продовжуємо. Цей овоч вперше був завезений до Європи із Америки. Волелюбні парижани дали йому ім'я яблуко кохання. Тепер ці овочі вирощують і в Україні. Вони знайомі всім нам з дитинства. Що це за овоч? Час. Відповідає школа номер 29, команда юніори. І на нашу думку, це картопля. Картопля – ні. Картопля – яблуко кохання. Ну. Відповідає команда ЗОШ номер 25, капітан команди. І це помідор. Команд. Це помідор. Правильно. Рахунок 2-0. Тамільською мовою так називають спарені колоди, а ми саме так називаємо стійке судно із двох корпусів, зв'язаних спільною палубою. Назвіть цей плаваючий засіб. Час. І тамільці так називають ці дві спарених колоди, на яких можна плавати. Відповідає команда ЗОШ номер 25, і на нашу думку, це... Плід. Плод. Плід. Плод. Ні, неправильно. Відповідає школа номер 29, команда юніори, і на нашу думку, це каної. Каної. Ні, неправильно. Далі час продовжується. Відповідає команда ЗОШ номер 25, Наві, на нашу думку, це катамаран. Катамаран. Катамаран, правильно.
Про що Олександр Дюма сказав: товар невигідний, коштує дорого, а зберігається погано. Час. Запитання підказує обом командам про марнославство. Будь ласка, ваша версія. Відповідає команда ЗОШ номер 25, Наві. І на нашу думку, це жінка. Жінка, ні. Будь ласка. Відповідає команда ЗОШ номер 25, Наві. І на нашу думку, це молодість. Молодість, неправильно. Відповідає школа номер 29, команда юніорів. І на нашу думку, це слава. Це слава, правильно. Рахунок 3-1. Назвіть вершкове морозиво із додаванням цукатів, горіхів та ягід, яке було вперше виготовлене в якомусь французькому місті та одержало свою назву за іменем цього міста. Як у нас називається це морозиво? Час. Відповідає команда ЗОШ номер 25. На нашу думку, це щербет. Щербет, ні, неправильно. Школа номер 29, команда юніори, і на нашу думку, це пломбір. Це пломбір, правильно! В англійському місті зародилась гра в ручний м'яч у формі сливи. Тому ця гра має ім'я цього міста. Що це за гра? Час! Відповідає команда ЗОШ номер 25. Відповідає учень Кобзар Олег. Ми гадаємо, що це регбі. Регбі, правильно! Рахунок 4-2. І таке коротеньке, але складне запитання. Навіть її не захотів лишити ляхом Тарас Бульба під час відступу. Назвіть її час. Відповідає команда ЗОШ номер 25. На нашу думку, це люлька. Люлька, правильно! З рахунком 5-2 у другому раунді перемагає команда загальноосвітньої школи номер 25. Народжені перемагати! Отже, ми розпочинаємо третій раунд битви шкіл. Участь беруть переможець другого раунду. Команда «Народжені перемагати», загальноосвітня школа номер 25. Ваші оплески. А також команда Хмельницької загальноосвітньої санаторної школи-інтернату 1-3 ступенів номер 2. Формула лідерів. Рахунок 0-0. І перше запитання. Де було організовано першу в Європі школу для дівчат? Час. Будь ласка. Відповідає загальна школа, санаторна школа-інтернат номер 2. Ми вважаємо, що це країна Франція. Місто треба назвати, я вам підказую, в якому місті було організовано першу в Європі школу для дівчат. Париж. Ні. Час пішов, зупинився і слухаємо. Відповідає команда ЗОШ номер 25. На нашу думку, це... Марсель. Ні. Далі пішов час. Все набагато прозаїчніше. Відповідає санаторна школа-інтернат номер 2. І ми вважаємо, що це місто Київ. Це Київ, правильно! Один нуль. Цей публіцист, історик, філософ та суспільний діяч
З 1864 року був приват-доцентом Київського університету Святого Володимира і очолював ліве крило Київського осередку громади. Назвіть його, час. Відповідає санаторна школа інтернат номер 2, і ми вважаємо, що це був Михайло Грушевський. Ні, неправильно. Відповідає команда ЗОЖ номер 25. На нашу думку, це Григорій із Сковорода. Неправильно. Повторюю запитання, але після вашої версії, будь ласка. Відповідає санаторна школа інтернат номер 2. Ми вважаємо, що це був Іван Франко. Ні, неправильно. Відповідає команда ЗОЖ номер 25. На нашу думку, це Михайло Драгоманов. Драгоманов, правильно! Цей отаман в 1919 році був справжнім уособленням влади на Катеринославщині. Володів значними військовими силами і допомагав більшовицьким загонам Фрунзе штурмувати Крим. Назвіть цього отамана. Час. Відповідає команда ЗОЖ номер 25. І це Нестор. Нестор, а прізвище? Літописець? Літописець? Ні, неправильно. Відповідає загальна освітня санаторна школа інтернат номер 2. Відповідає учень Биков Артем. На нашу думку, це Нестор Махно. Нестор Махно, правильно! Рахунок 2-1, і ми продовжуємо. Перший суцільно-металевий літак із дюралюмінію створив у 1917 році німецький авіаконструктор. Інший його літак під час Другої світової війни називали просто його прізвищем. Як називали цей літак? Час. Жодної версії в команд. Будь ласка, версії в залі. Юнкерс, виходьте сюди, вам подарунок. А ми в наступному раунді розігруємо 2 бали. Тримайте, будь ласка, юніори, ви дуже розумні. Наступне запитання. Кандидат у президенти України перед виборами повинен прожити на території України останні скільки років? Час. Відповідає команда ЗОЖ номер 25. Наша відповідь – 5 років. Ні. Відповідає санаторна школа інтернат номер 2. І ми вважаємо, що це 10 років. 10 років, правильно! Подивіться, як радіють за вас група підтримки. Відповідно до Конвенції про права дитини, держава повинна забезпечити, щоб діти до певного віку не брали прямої участі у воєнних діях. Вкажіть цей вік, час. Я не знаю, це був фальстарт? Ні. Секунданти, так чи ні? Да? Фальстарт, будь ласка. Відповідайте. Відповідає команда ЗОЖ номер 25. Наша. 18 років. Ні, неправильно. Відповідає санаторна школа інтернат номер 2. Ми вважаємо, що це 21 рік. Ні, неправильно. Відповідає команда ЗОЖ номер 25. Наша відповідь. 16. 16, неправильно. Будь ласка. Будь ласка. Відповідає команда ЗОЖ номер 25. Наша відповідь. 14 років. 14? Неправильна відповідь. Бачите, зрозуміли суть гри. Треба просто перебирати цифри. І хто перший вгадає, слухаємо. Відповідає команда ЗОЖ номер 25. Наша відповідь 17 років. Неправильно. Нарешті. Інтернат теж зрозумів, що треба. Відповідає санаторна школа інтернат номер 2. І ми вважаємо, що це 25 років. Ні.
Вон же підказують вам, не можна підказувати. Відповідає команда ЗОШ номер 25, і наша відповідь 19. Неправильно. Відповідає санаторна школа інтернат номер 2, ми вважаємо, що це 13 років. Неправильно. Відповідає команда ЗОШ номер 25, наша відповідь 15 років. 15 років, нарешті! В нас відповідальний момент. Хтось може перемогти. І таке запитання. Антон Лігов стверджував, ніщо учні не запам'ятовують так добре, як пропущене слово своїх вчителів. Відтворіть пропущене слово. Час. Відповідає команда ЗОШ номер 25. Наша відповідь. Помилки вчителів. Помилки, правильно! У давні часи в північно-східній частині Польщі проживали мазури. Багато традицій і звичаїв дожили до наших днів, а також чудовий танець мазурів. Назвіть його, будь ласка. Час. Відповідає команда ЗОШ номер 25, і наша відповідь – це мазурка. Мазурка, правильно. Поняття «від'ємне число» вперше увів не математик, а італійський купець Пізано в 1202 році. Навіщо знадобилось Пізано від'ємне число і що він ним позначав? Час. Відповідає команда ЗОШ номер 25, і наша відповідь – це борги. Борги. Борги та збитки. Це правильна відповідь. Я дивуюсь, як ви так невпевнено говорите правильні відповіді. Це команда, яка програвала, ви бачите? Ми розпочинаємо заключний четвертий раунд битви шкіл, участь у якому беруть команда Хмельницької середньої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 25 імені Івана Огієнка. Народжені перемагати! А також переможці першого рейтингового раунду, які вибороли право брати участь у фіналі одразу, це команда 220 вольт, команда Хмельницької середньої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 14. Рахунок 0-0. І зараз хтось стане переможцем. Отже, перше запитання. Продовжіть фразу лорда Честерфілда, який радив своєму сину: якщо можеш, будь мудрішим за інших, але не говори їм. Про що саме? Час. Відповідає загальноосвітня школа номер 14, команда 220 вольт. І наша відповідь... Наша відповідь – не говори їм про свою мудрість. Я хочу послухати вашу версію, потім прийму рішення. Відповідає команда ЗОШ номер 25, і наша відповідь – це… Не говори їм про це. Не говори їм про це або про свою мудрість. Я думаю, що обидві команди заслуговують по одному балу.
Наступне запитання. У 1824 році в нашому місті, на жаль, сталася велика пожежа, під час якої згоріли ледь не всі споруди. І з того часу в місті почали будуватися цегляні і кам'яні будинки. На сьогодні в Хмельницькому збереглися дві найстаріші споруди цих часів. Назвіть їх. Час. Фальстарт чи ні? Не було, будь ласка. Відповідає команда ЗОШ номер 25, і наша відповідь – це… Храм Різдва Богородиці і магазин Анатана. Який магазин? Анатана. Не зовсім правильна відповідь. Наполовину правильна, підкажу. Відповідає школа ЗОШ номер 14, команда 220. І наша відповідь – Проскурівське підпілля. І неправильно. Продовжуємо час. Команда 25-ї школи, ви дуже близькі. Дуже. Вам треба згадати одну споруду міста Хмельницького, яка в центрі знаходиться. І будь ласка. Відповідає ЗОШ номер 14, команда 220, і наша відповідь Олександр Бухтояр. Наша команда думає, що це у центрі годинник, башта годинникова. Ратуша, ні, неправильно. Продовжуємо. Отже, підказую обом командам. Вже половина правильної відповіді прозвучала. Треба тільки другу згадати. Якщо перша названа будівля – це свята будівля, то інша центральна будівля така собі, ну, не дуже приємна. Нікому би не радив туди потрапляти. Відповідає команда ЗОШ номер 25 «Наві». Наша відповідь – це тюрма і церква Святої Богородиці. Храм Різдва Богородиці та старий корпус в'язниці. Оплески! Рахунок 2-1. І ми продовжуємо. На вулиці Пилипчука, поряд із Держпродспоживслужбою, це колишня назва санстанції, росте унікальне дерево, яке там було висаджене у 19 столітті. У нашій смузі це велика рідкість побачити це дерево, адже батьківщина його – Північна Америка. Що це за дерево? Час. Відповідає загальноосвітня школа номер 14, команда 220. І наша відповідь, що це горіх. Який саме? Будь ласка. Відповідає команда ЗОШ номер 25 «Наві», це чорний горіх. Чорний горіх, правильно! За твердженням співробітників бази ВВС США, минулого року він розпочав свою подорож 24 грудня. А дані про його місце знаходження оновлювались кожні 5 хвилин. Чиє переміщення знаходилось під таким прискіпливим поглядом? Час. Відповідає команда ЗОШ номер 25, на нашу думку, це супутник. Супутник. Ні, неправильно. Це дитячий герой, я підказую всім. 24 грудня почав мандрувати. Це Санта-Клаус? Це Санта-Клаус! Чотири один. В Алжирі є селище, яке називається Фази, де всі будинки від фундаменту до даху
Навіть фортеці із баштами і стіни навколо цих башт зроблені з харчового матеріалу. У цих місцевостях так рідко випадають дощі, що незвичайний будівельний матеріал цілком себе виправдовує. Назвіть його, час. Це тісто. Тісто? Ні, неправильно. Відповідає команда ЗОШ номер 25 Наві. На нашу думку, це солома. Солома? Так. Солома неправильно. Підказую командам. Ну, будь ласка, ваша версія. Підкажи. Відповідає команда ЗОШ номер 25 Наві. На нашу думку, це... У складі... Як це? Така сірость. У складі будівельного матеріалу є яєчний жовток, це правильно? Це в Кам'янець-Подільській фортеці, а в Алжирі – ні. Підказую обом командам. Давайте після вашої версії. Вітаю, ЗОШ номер 14, команда 220 вольт, і наша відповідь, що це цукор. Цукор – ні. Відповідає команда ЗОШ номер 25. Молоко? Молоко – ні. Підказка. Підказка обом командам. Ключове слово – мало дощів. Тобто, в принципі, в Алжирі, да, мало дощів, тому з цієї харчової консистенції можна збудувати все, що завгодно. І вона, підказую, не розтане від води, яка ляється з неба. Читає ЗОЖ номер 14, команда 220 вольт, і наша відповідь – це карамель. Карамель? Да. Ні, неправильно. Відповідає команда ЗОШ номер 25 Наві, і наша відповідь – це манна каша. Манна каша, ну, я не знаю, обідня пора, верніше. А ви називаєте такі смачні продукти, а цей несмачний продукт чомусь... Забули, будь ласка. Відповідає ЗОШ номер 14, команда 220. Наша відповідь, що це мука. Ні. Я не знаю вже, як підказувати. Відповідає команда ЗОШ номер 25 Наві. На нашу думку, це сіль. Це сіль, правильно! Це перемога з рахунком 5-1. Перемагає команда Наві, загальноосвітня школа номер 25. Вітаємо вас! Я прошу всі команди-учасниці, виходьте до нас, шикуйтеся! Це наші сьогоднішні учасники. Я пропоную своїм асистентам, всім капітанам команди вручити смаколики. Ви найкращі діти, тому що ви брали участь у складній інтелектуальній грі «Битва шкіл». У вас найкращі групи підтримки, які ми хочемо ще раз почути. І нагадати, що під час битви шкіл, як і у самому житті, необхідно швидко приймати рішення, обирати з усіх можливих варіантів один єдиний правильний. І головне – грати. Перемагати – це не головне. В нас дійсний олімпійський принцип. Головне – брати участь. Я нагадую, що ідея програми «Битва шкіл» належить Тетяні Колісніченко, ведучий «Битви шкіл» Володимир Гула. Хай вам щастить! До наступних зустрічей! Thank you.